Добрий вечір. Найближчу годину програма «Столиця» присвятить свою увагу темі місцевих виборів. Говорити є про що, оскільки перший місяць кампанії продемонстрував багато недоліків як самого виборчого законодавства, так і розуміння кандидатами самої ролі і умов агітації. Про це все будемо розпитувати у гості студії. До нас завітала Ольга Айвазовська, координатор виборчих і парламентських програм громадянської мережі «Опора». Добрий вечір вам. 223-09-71. Будь ласка, телефонуйте, долучайтеся, про вибори говоримо, будемо раді вас чути. Ольго, знаю, що «Опора» вже провела перші такі, скажімо, дослідження, вивчення, аналіз. Розповідайте, що він показав? Ну, знову ж таки, ми спостерігаємо на всій території України, і Київ виглядає доволі таки спокійно, порівняно з іншими регіонами, зокрема, Сходу і Півдню, де боротьба досить таки агресивна. Сьогодні фактично завершився процес реєстрації, тому що вчора був кінцевий термін прийняття рішень, але це через те, що в багатьох регіонах України відмовляли кандидатам, вони йшли до суду, і, відповідно, сьогодні-завтра ще будуть зміни. Ми можемо говорити про те, що, на жаль, агітаційна кампанія йде з порушеннями виборчого законодавства, тому що сам закон дає таку можливість. Тобто до того моменту, поки кандидати не зареєстровані, вони юридично не мають зв'язку з виборчим процесом і роблять все, що завгодно, в тому числі надають різні матеріальні блага виборцям, що може інкримінуватися як підкуп, але немає кому інкримінувати. Інше питання – це величезна масштабна агітаційна кампанія, яка, тим не менше, фінансується споза меж виборчого фонду, тому що, знову ж таки, до того, як кандидат зареєстрований, не зареєстрований, фонд не відкрито. І ці всі кошти, на жаль, йдуть досить в темний спосіб. За них ніхто не буде звітувати, і виборці навіть не будуть уявляти, яка реальна вартість кампанії кандидатів. Хороша новина лише в тому, що заміни в територіальних виборчих комісіях, тобто ротації, досить на низькому рівні, 8% станом на кінець вересня. Тобто сьогодні ми провели такий наступний зріз, ротації продовжуються, але вони не мають масу характеру. Чому це важливо? Тому що коли постійні заміни членів виборчих комісій, комісії не мають просто перспектив працювати якісно, злагоджено, знайти порозуміння між собою і не доводити ситуацію інколи до серйозних протистоянь. Величезна кількість судів, які відбували щодо реєстрації кандидатів, тим не менше більшість рішень на користь політичних партій, тобто щодо того, щоб виборча комісія територіального рівня повернулася до розгляду документів, прийняла рішення по суті і переважно стала на сторону кандидатів. Хоча опозиційний блок в Харкові зареєстрували? Опозиційний блок, по суті, не може бути зареєстрований, тому що вийшов такий певний колапс. Як політична партія, він реєструвався з певними проблемами. Фактично, вчора він був зареєстрований як місцева організація партії. Коли вони подали документи до територіальної виборчої комісії, паралельно ще не надійшли навіть відомості з представництва Мін'юсту на місцях, тому фактично їм було відмовлено, тим не менше вони планують це оскаржувати. Я не знаю, чи вже відбувся суд щодо цього, але думаю, що він буде результативний. Інша проблема для них в Харкові в тому, що вони не встигли сформувати місцеві організації в межах всієї області, так як на це просто не вистачило часу. Але, ну, насправді, це недолік роботи самої політичної партії, тому що виборчий процес був прогнозованим. Це чергові вибори, на відміну від двох попередніх. І якщо партія планувала серйозно брати участь у виборах, їй потрібно було завчасно здійснювати всі юридичні процедури щодо реєстрації. Але ми можемо констатувати, що для Харкова це не створило проблем, точніше, для місцевих еліт, тому що більшість колишніх регіоналів, вони насправді планували балотуватись не від опозиційного блоку, вони потрапили до списків партії «Відродження». Ну, дивіться, от дані компанії, соціологічні дані компанії «Актив Груп» свідчать про те,
А що на першому місці по Харкову? 13,9 – це відродження за соціологічними опитуваннями. На другому місці 13,1 – опозиційний блок. І на третьому партія «Наш край» 12,8% підтримки. Ну, якщо звідси випадає опозиційний блок, хоча вчора Михайло Добкін у своєму твіттері написав, що таки зареєстрували опозиційний блок. Як партію, як учасника виборів, так. Але я говорила про те, що велика кількість місцевих організацій в межах області не могла бути зареєстрована. Реєстровано, тому що не реєстрували організації вищого рівня. Знову ж таки, навіть представники опозиційного блоку київські вчора на одному з ефірів про це досить детально говорили. Я думаю, що немає підстав їм не довіряти в цьому питанні. Голоси опозиційного блоку в Харкові як області, Харківському регіоні, вони будуть розподілені пропорційно між відродженням фактично між нашим краєм, тому що це боротьба за одну електоральну групу, це одні ті самі виборці. І змістовне кадрове наповнення списків доволі таке типове. От я якраз про це хочу у вас запитати. Давайте тоді ми скажемо так, опозиційні сили і, я не знаю, можна сказати опозиційні і демократичні сили, можна сказати? Класично це є опозиція, є влада або коаліція, є позапарламентська опозиція, є парламентська опозиція. Тому їх можна називати опозицією класично. Ні, я про інше. От дивіться, фактично там оці дані, там ми можемо їм довіряти чи не довіряти, але свідчать про тотальну перевагу тих політичних сил, де великою кількістю представлені колишні регіонали. Таке от про що хочу запитати. Я тоді скажу так, «Батьківщина», «БПП», «Самопоміч», вони і не намагалися воювати за харківський електорат? Чи це було дуже на слабкому рівні? Чи у них взагалі не було шансів? От як вам здається? В мене складається враження, що реально боротьби чи політичної волі до боротьби від партії коаліції в східних і південних регіонах немає. Тобто набагато легше домовлятися. Це дуже помітно на рівні якості висування кандидатів на посаду міських голів. Тобто, коли це безальтернативні вибори, сильна людина йде від партії, які близькі до колишньої регіональної групи, а партії, які сьогодні мають відношення до парламентської коаліції, вони представлені дуже слабкими кандидатами, які досить в цих регіонах, які досить часто навіть не розпочинали ще активної виборчої кампанії. І тому це дуже нагадує історію з Кіровоградським округом, де балотувався Олесь Довгий, добре відомий киянам, політичний діяч. І коли просто мало конкурентів для того, щоб виборці не звертали увагу на інші політичні сили. Зараз ми продовжимо, але давайте послухаємо запитання від глядачів. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, таке до вас запитання. Якщо влада ісповідує демократичні цінності, то які тоді цінності у опозиції? Якщо влада за народ, то за кого тоді опозиція? Дякую вам за відповідь. Дякуємо вам. Дякую. Я не є адвокатом опозиційного блоку, на щастя, і це мені, я б ніколи цього не робила, ні свідомо, ні підсвідомо. Я не думаю, що сьогодні так потрібно поляризувати. Потрібно дивитися конкретно на людей, які представлені в списках. Для багатьох вироком є те, що там багато колишніх регіоналів. Якщо говорити про владу, яка сповідує демократичні цінності, я б цьому також опонувала. Тому що, насправді, той закон, який прийнятий, він не відповідає демократичним стандартам організації виборів. Це рівність умов до кандидатів, це рівна вага мандатів і таке інше і тому подібне. Тобто є дуже багато речей, які можна опонувати, якщо говорити, що влада на 100% сповідає демократичні цінності. Чого варта тільки гендерна квота, так звана, яка просто мертвонароджена, і таких новел в законі доволі є багато. Тобто, коли ви встановлюєте вимогу, але не встановлюєте відповідальність, якщо ця вимога не дотримана, мова йде про 30% представників однієї статі, не менше 30 в списках, тобто мова про жінок, тоді ви розумієте, що ви формально, фасадно сповідуєте демократичні цінності, а насправді зовсім ні.
Тобто лише говорите про, ну, вербалізуєте ці цінності, але не показуєте на практиці те, що вони є важливими. Якщо говорити про інші демократичні цінності, як права людини, наприклад, вони в нас не реалізовані у виборчому процесі в достатній мірі. Це право голосу для внутрішньопереміщених осіб, це право голосу для трудових мігрантів, тобто ті, які постійно проживають в громадах, користуються всіма муніципальними послугами, сплачують податки в цих територіальних громадах, але вони відторгнуті від процесу прийняття рішення і делегування владних повноважень своїй групі політичній, яка може бути як розсіяна між різними політичними партіями, так і сфокусована в одній. Я хочу нагадати, що до 2010 року в законі про державний реєстр виборців було право громадян звернутися з заявою із обґрунтуванням підстави, що ви є мешканцем територіальної громади, незважаючи на те, що не маєте тут постійної реєстрації. До прикладу, додати довідку з місця роботи, угоду оренди квартири, інші обставини. Тобто сьогодні цього немає. З одного боку, коли ми про це говоримо з нашими європейськими колегами, зараз дуже велика кількість міжнародних спостерігачів приїжджає, це і європарламентарі, це і ОБСЄ, БДІПЛ, інші організації, вони дуже здивовані цією позицією, тому що політичне право – це один блок з блоку прав людини загалом. А сьогодні в нас про це говорять в такій мірі, що ці люди обов'язково будуть брати участь у фальшуванні, продавати свій голос, інші речі. Тобто створюють соціальну напругу, якої просто не повинно бути в суспільстві, де влада на 100% сповідає виключно демократичні цінності. Продовжуючи тему конкуренції, за вашими оцінками і за вашими даними, чи багато партій із 142 зареєструвалися? Так? 142 звернулися з заявою до Центральної виборчої комісії, що їхні місцеві організації будуть брати участь у виборах, але 10 подали документи, ну, не зовсім з тими відомостями, які були допущені до виборів. 132. Скільки з них включаються в процес по всій Україні? Станом на кінець вересня 51 партія, 132, вже активно розпочала свою агітаційну виборчу кампанію. З одного боку, це свідчить про те, що в нас немає 132 політичних сили реальні, які планують боротися за мандати або за посаду міських, сільських, селищних голів. З іншого боку, це і свідчить про те, що частина партій дотрималась закону, тому що закон забороняє проводити будь-яку агітаційну кампанію і діяльність до моменту реєстрації, відкриття виборчого фонду. Я от що ще намагаюся зрозуміти, чи багато партій, які беруть участь у виборах на всій території України, чи є у нас партії, як наприклад, братиме участь тільки в Полтавській області або тільки там в Хмельницькій? Так, регіональних партій в нас дуже багато, навіть не регіональні, а от саме муніципальні, містечкові, їх по-різному, ратушні, їх по-різному називають. Є такі партії, про які ви в Києві або в іншому регіоні просто не чули. Там, наприклад, в Тернопільській області «Добрий самарітянин», але це партія, яка дуже активно веде виборчу кампанію. В Херсоні це партія «Зелених України», яких зараз не видно на теренах всієї України, але вони доволі таки активні на місцевому рівні. І таких прикладів є багато. Серед тих партій, які проводять національну кампанію, це переважно партії парламентські все ж таки, партії, які заявляли про серйозну претензію на проходження 5% бар'єру на останніх позачергових парламентських виборах, і новоутворені такі, як «Наш край», «Відродження», яких не було на політичній палітрі попереднього сезону. Наявність великої кількості регіональних партій для України – це добре чи погано? Ну, практика регіональних партій є прийнятною, особливо в великих країнах, тому що територіально, ну, ми не можемо бути абсолютно монолітні. Важливо сповідати, як говорив наш глядач, одні цінності і все ж таки виступати в інтересах України, незважаючи на те, які ідеологічні, програмні, інші позиції сповідають партії і їхня електоральна група. Тобто, якщо є партії, які мають якісь сепаратистські настрої, звичайно, такі політичні сили повинні переслідуватись відповідно до закону. А сьогодні ця регіоналізація, вона призведе до того, що все ж таки будуть певні регіональні блоки, які після реформи децентралізації будуть укріпляти вплив, базу на рівні цих регіонів або групи громад. Тому що окремі партії, вони активні в одній громаді, в двох-трьох обласного рівня, великі
великих міст, але навіть на рівні області, як такі, не представлені. Я пам'ятаю, що в першому варіанті цього закону, який зараз чинний про місцеві вибори, там була норма, що в виборах могли брати участь тільки ті партії, які могли представляти там чи висувати кандидатів в 2/3 округів по всій Україні. Ну, це була ідея цього закону, той, який ми маємо сьогодні перед другим читанням. Тобто було питання представництва в 2/3 і висування, і також забезпечення виборчих комісій своїми кандидатами і членами потенційними цих комісій. Зараз вона усунута, і я розумію чому, тому що частина політичних партій навіть парламентського штибу, такі як «Самопоміч», «Батьківщина», вони не заповнили навіть всі квоти, гарантовані дані їм місця в територіальних виборчих комісіях, які формує ЦВК. Особливо «Самопоміч» була пасивна в цьому. Вони вже відверто заявляли, що ми працюємо повноцінно в тих регіонах, де в нас є потенціал перемогти. З одного боку, я розумію прагматичну сторону цього питання, а з іншого боку, парламентська партія – морально навіть зобов'язана адмініструвати виборчий процес, тому що для того і надається перевага два місця парламентським силам, що це політичні партії, які мають велику підтримку, які мають велику кількість людей, і вони їх повинні залучати до адміністрування, тому що в нас процес адміністрування виборів організації, він фактично волонтерський, крім керівних органів, голова, заступник, секретар, всі інші члени комісії до дня голосування працюють як волонтери. Про адміністрування я собі порахувала, якщо у нас в бюлетенях буде така велика кількість, ну от якщо брати Київ, так, там майже 30 тільки кандидатів в мери, плюс, я так розумію, що буде кілька десятків партій, кожна з них може відправити на дільницю 2 спостерігачі. То як вам здається, що, ну і плюс ще члени комісії, як вам здається, перетворюється день голосування от такі у НАТО? Натовпи на виборчих дільницях. Ну, я про натовпи тут не говорила, тому що, ну, по-перше, від партії там один спостерігач має право бути присутній, але ситуація інша. Не всі партії, навіть які пішли на вибори в Києві, сьогодні можуть забезпечити всі дільниці своїми представниками, як членами комісії, в разі якби вони отримали там представництво на дільничному рівні, так і спостерігачами. Я знаю, що є неформальні коаліції між новими, молодими політичними силами, які розуміють, що понад 1000 представників в комісії, у нас понад 1000 дільничних виборчих комісій в Києві, вони не забезпечать ніколи. Тобто це не є зараз для них реалістичним завданням. Тому вони об'єднуються. Навіть якщо згадаємо чернігівські останні вибори, де було понад 100 кандидатів, і кожен мав право делегувати туди спостерігача, тощо, ну, комісії не були настільки перевантажені спостережними особами, тобто медійниками і безпосередньо спостерігачами. Тобто навіть там виникали якісь проблеми, тому що була велика кількість технічних кандидатів. Сьогодні чи будуть технічні партії, ми побачимо, тому що не можна навішувати ярлики. Тобто технічний кандидат або партія, відповідно до закону, такого поняття немає. Якщо він представляє інтереси третьої сторони, то потрібно розуміти, що це форма політичної корупції. Тобто хтось комусь забезпечує матеріальні блага для того, щоб той представляв інтереси не власної політичної сили, не себе як кандидата, а працював заради переваги третьої партії чи кандидату. Давайте про матеріальне благо докладніше. Підкуп виборців, ті випадки, про які ви говорили. Мова йде про прямий підкуп чи вигадуються якісь схеми цілі? Ну, прямий підкуп зараз не є поширеним явищем. Це дуже добре, але я би поки що не казала, що цього не буде. Тому що зазвичай кошти вже гроші, живі гроші, пропонують виборцям ближче до дня голосування. До того налагоджують, знову ж таки, за принципом мережевого маркетингу, громадян, які готові на такій оплатній основі піти на кримінальний злочин і продати свій голос. Тому що зараз це кримінальний злочин і відповідальність несе і особа, яка продає голоси, не лише та, яка організовує чи забезпечує підкуп. Грошей ще немає на виборах прямих. Але досить багато все ж таки інвестується кандидатам в подарунки, в допомогу матеріально. Ну, от, до прикладу, останній вчора буквально подія у Львові, коли роздавали хліб. Ну, з одного боку, я розумію, що це не є якась така серйозна преференція для виборців матеріально.
Але це підкуп, тому що відповідно до закону, до кримінального кодексу, все, що вище 5% мінімальної зарплатні, але це не поширюється на продукцію, яка не є партійною, наприклад, яка не містить символіки, логотипів тощо. Тобто навіть якщо вам подарували щось на 3 гривні, але це не є якісь блокноти, кручка з агітаційними матеріалами, це може розцінюватися як підкуп. Людям роздавали хліб, тобто пакети з булками, з хлібом тощо. І, на жаль, це користується попитом, коли наші спостерігачі це фіксували і втрутились. Ну, знову ж таки, на жаль, виборці навіть агресивно до цього ставляться, але досить активно спрацювала поліція по фіксації цього факту. Ну, дуже неприємні такі речі, тому що просто втрачається віра в те, що українці мудрі. Нас часто переконують в тому, що виборці мудрі, розберуться, все буде добре. Я дуже в цьому переконана, але такі факти, особливо коли бачиш агресію з боку громадян, то вони дещо принижують гідність самого поняття права голосу. Я розумію, що Україна в тяжкому стані, я розумію, що багато виборців зараз на межі бідності або і за межею, але потрібно усвідомлювати, що цей пакет з продуктами, він вас не врятує. Ви навпаки за рахунок нього збіднієте, тому що вас потім обкрадуть, але в зовсім інших і в більших масштабах, коли корупціонери пройдуть через представницький мандат до органів місцевого самоврядування. Ну, за цим конкретним випадком вже можна порушувати кримінальну справу? Так, звичайно. Тобто, я знаю, що станом на тиждень тому було 25 кримінальних справ по Україні, що стосується, в тому числі, агітації, яка має ознаки підкупу. Чи будуть вони доведені до суду, розслідувані належним чином? Це вже інше питання. Але такі кримінальні справи відкриваються. І це би повинно стати прецедентом ефективного їхнього розслідування для майбутніх виборів. Ну, на жаль, ми постійно говоримо про майбутні вибори як перспективу і про те, що чинні вибори не настільки чесні, прозорі і конкурентні, як би цього хотілося. Слухаємо запитання. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Як вам по такому вопросу? Сейчас наш Кличко дает вот по 100 гривен людям. И вот последний раз он дал людям похилого віку по 100 гривен. Вот мне 77 лет, я не получила этих. Почему? Потому что у меня пенсия 2175 гривен. Так я хочу задать вопрос. Как вот эти 100 гривен дает? По возрасту или по величине пенсии? Слава Богу, что эти люди получили эти 100 гривен. Но нельзя же говорить людям похилого віку. Вот я к вам, как вы прокомментируете то, что я вас спросила? Ну, це виплати, скоріше, людям, які отримують мінімальні пенсії, і, напевно, питання не в віці, питання, знову ж таки, в пенсії, розмір якої у вас є вищий, ніж мінімальна. Це не є частина виборчої, це є частина виборчої кампанії в моральному плані, але юридично це діяльність посадової особи при виконанні своїх службових повноважень. Ну, знову ж таки, на жаль, попередній мер Леонід Черновецький дуже активно мобілізовував фінансові ресурси бюджетні саме перед кампаніями або під час виборчих кампаній. Сьогодні в депутатів місцевої ради є фонд по 500 000 гривень на виконання доручень виборців. І от виявляється, що з понад 60 мільйонів гривень, які виділені з місцевого бюджету, менше половини коштів, якщо я не помиляюсь, близько третини були витрачені за цей весь період річний. Тобто майже всі кошти були залишені на активне виконання своїх депутатських обов'язків саме на виборчий період. І ця ситуація призводить до того, що дуже важко юридично довести, що це не є депутатська діяльність, що це фактично є адміністративний бюджетний ресурс, який використовується в інтересах депутатів. Тому що інші кандидати не мають доступу до вільних 500 000 гривень на виконання доручень виборців. Ну, знову ж таки, це питання політичної культури і того, наскільки сьогодні посадові особи, службовці і представники чинного місцевого самоврядування активно використовують ресурси бюджету, тобто платників податків, в тому числі, для того, щоб знову потрапити до місцевої ради. Я сподіваюся, що ці всі кошти потраплять хоча б до тих громадян, яким вони найбільше потрібні. А чому це складно довести? За ці ж гроші депутати мають звітувати, напевне, перед кимось? Ну так, але формально ці кошти будуть надаватись виборцями,
виборцям від депутата. Тобто тут немає якогось прямого порушення. Але зрозуміло, що чим більше фактів видачі коштів, налагодження інфраструктури, ремонтів, то, що відбувається в саму каденцію виборів, тим легше отримати додатковий голос від громадян, які проживають в місті Києві, на тих округах, де балотуються ці депутати. Ще про підкуп, пам'ятаєте, і ми з вами про це говорили, у Чернігові там була застосована, не знаю, нова схема чи не нова схема, коли продуктові набори роздавали від благодійного фонду одноіменного, як і партія, яка делегувала кандидати в народні депутати. Вже такі випадки, от уже після Чернігова, зараз фіксуються на цих випадках, і я знаю, що ви зверталися до президента з проханням посилити, все-таки внести зміни і посилити відповідальність. Ну, використання третіх сторін юридичних осіб, але які мають зв'язок з кандидатами, знову ж таки, ведуть активну діяльність в їхніх інтересах, їх було досить багато на всіх виборах. В 2012 році ми лише посеред кампанії нарахували 63 таких благодійних фонди по Україні, які навіть називалися іменем кандидатів, які йшли в народні депутати. Сьогодні в Україні такі факти також є на місцевих виборах. Проблема в тому, що це особи, які юридично не мають зв'язку з виборами. І вони не балотуються, не представляють політичну партію офіційно, хоча і в назвах, і в логотипах, і в ключових повідомленнях, навіть в шрифтах на поліграфічній продукції є цілком розуміння, що це пов'язано з виборчою кампанією. Насправді не ми до президента зверталися, а він до нас. Після чернігівських виборів у вівторок ми мали зустріч, і він запропонував посилити відповідальність, не так посилити в вигляді збільшення кількості років, які дають тюремного ув'язнення, як систематизувати поняття підкуп, включити от афільованих осіб, треті сторони, такі як юридичні організації, громадські, благодійні фонди, якщо вони займаються підкупом в інтересах кандидатів. Ми підготували на середину серпня, ще до Дня Незалежності, подали зміни. На юридичному рівні ці зміни начебто підтримані. Президент обіцяв на початку вересня подати законопроект, як невідкладний, але до сих пір цього не зробив. Дуже прикро, що президент не тримає власного слова. Тобто, ну, на цьому етапі, коли вже півтора місяці пройшло від факту передачі документу, я вже можу про це відверто говорити, тому що я, відверто кажучи, вірила, що позиція президента є в тому, щоб не просто забезпечити конституційні гарантії чесності виборчого процесу і рівних умов для кандидатів, а й для того, щоб історії Чернігова не повторювались на всіх теренах України. Ну, видно, що слова розходяться з ділом, тому на кожному ефірі майже або публічному заході я нагадую президенту, що пройшло півтора місяця від того моменту, як він отримав вже написані зміни до Кримінального кодексу щодо цієї ситуації. Ну, і в принципі, часу мало залишилось, так? Тому що там за тиждень до дня виборів не буде сенсу вже вносити ці зміни. Ну, наскільки я розумію, до виборів буде лише один пленарний тиждень. І у нас шансів дуже-дуже мало. Навіть зміни до чинного кримінального кодексу, які були внесені в жовтні 2014 року перед парламентськими виборами, і стали чинними за три дні до дня голосування в четвер, точніше, навіть за два дні до дня голосування, вони є достатніми для того, щоб сьогодні фіксувати факт порушення, для того, щоб карати, для того, щоб притягувати до кримінальної відповідальності хоча б за факти прямого підкупу, яких також доволі багато на виборах кожних і на парламентських було. Але за результатами 291 кримінальної справи, відкриті саме щодо підкупу, фальшування виборчої документації, тощо. На парламентських. Винесено аж 14 вироків, 13 з них обвинувачувальні, 2 з них щодо підкупу, і в обох випадках це штрафи понад 6 тисяч гривень. Ну, маємо, що маємо. Але це не означає, що треба опускати руки і лояльно ставитись до цієї ситуації. Колись все ж таки суспільство повинно визначитися, чи готове воно продати свій голос за 100, 200, 400 гривень, а чи воно хоче дійсно владу, яка не буде в цього громадянина красти в рази, в сотні разів і на покоління вперед. Це глобальна проблема. Ми колись підрахували на парламентських виборах, що максимальний хабар виборцю був близько 500 гривень.
І це всього лиш 20 копійок на день, на ту каденцію, яку ви обираєте депутатами. Тобто, чесно кажучи, я аргументу щодо того, що громадяни беруть гроші або продукти і голосують за цих кандидатів, аргумент, що це бідність, не сприймаю, тому що 20 копійок нікого не врятують. Нікого не врятують. А чи зашкодять? Ну, дійсно, зашкодять і навіть не нашому поколінню, а наступному. Мене завжди дивувало, чому не можна взяти гроші і проголосувати, як совість каже, а не як пообіцяв комусь. Ну, там чи взяти ці продуктові набори, але приймати рішення ну, там, незалежно від того, що і коли ти брав. Ну, ви не повірите, колись у нас була навіть дискусія, що, можливо, це форма чесності. Скоріше, це якийсь совок. От такий совок, який переконує цих громадян в тому, що за ними слідкують. Коли поставили відеокамери в 2012 році, дуже багато хто займався підкупом, розповідали, що через ці відеокамери будуть слідкувати, будуть знати. На жаль, система контролю за голосуванням людей, які продають свій голос за гроші, не за продукти, тому що там зовсім все по-іншому і більш жорстко, в тому, що це є контрольоване голосування. Тому на останніх виборах величезна кількість в нас було фактів зйомки бюлетенів в кабінках. Ви не можете жодне... Це порушення закону. Не можна знімати виборчий бюлетень, але, тим не менше, громадяни таким чином фіксували своє волевиявлення з метою отримати матеріальне відшкодування. Велика кількість демонстрацій виборчого бюлетеня. В 2014 році це просто було тотально. Тобто ми проводимо статистично обґрунтоване спостереження в день виборів, і дані, які ми отримуємо по якісному аналізу дня голосування, всіх порушень, вони репрезентативні для всієї країни, як репрезентативне національне соціологічне опитування, наприклад. Але це не опитування, це фіксація фактичної ситуації. Це було близько 20% дільниць, на яких розголошувалась таємниця голосування шляхом демонстрації виборчого бюлетеню, фотографування тощо. То ви зараз говорите про останні парламентські вибори, які визнали одним із найдемократичніших взагалі за останній період в Україні. Я говорю в першу чергу про місцеві вибори, які були в 2014-му, але і на парламентських таких фактів було дуже багато. Найбільша така кількість фактів були в 5 проблемних округах 2013 року. Ви пам'ятаєте, напевно, як пан Поплавський став депутатом, і не тільки. На жаль, це свідчить дуже багато про що. Ольга, буквально на хвилиночку ми з вами зробимо перерву. 30 секунд реклами і ще кілька секунд анонс новин, після яких повернемося. Долучайтеся 223-09-71. Отже, ми повертаємося до прямого ефіру. Нагадаю, у цьому блоці столиці ми говоримо про місцеві вибори. Говоримо з Ольгою Айвазовською, координатором виборчих і парламентських програм громадянської мережі «Опора». Долучайтеся, 223-09-71. Буде цікаво. Ольго, ще от про підкуп, про порушення. Агітація профінансована з поза меж виборчого фонду. Це порушення? Я чомусь не знала. Я думала, що можна з будь-яких фондів собі вішати бікборди. Ну, білборди, знову ж таки, вішалися тривалий період часу, навіть до офіційного старту кампанії. І тоді формально це було порушенням духу закону, але не букви закону. Не було кого карати, як ми це говорили. А якщо кандидат уже зареєстрований, виборчий фонд відкритий, він не має права взагалі жодні готівкові кошти перераховувати, надавати будь-кому за агітаційну допомогу. Більше хто за цим стежить? Ну, за цим повинні стежити територіальні виборчі комісії. Тобто, і також інші кандидати, конкуренти. Угу. Тобто, коли конкурент фіксує, наприклад, матеріал агітаційний без вихідних даних, це означає, що цей матеріал точно надрукований з поза меж виборчого фонду, тому що ніхто не вказує замовника, тираж, хто його виготовив тощо. І таким чином, коли конкуренти звертаються до територіальної виборчої комісії, ТВК сама досить активна, є шанси, що будуть покарані особи, які фінансують в незаконний спосіб виборчу кампанію. Сьогодні в нас не знімають з реєстрації за це, але, по-перше, можна отримати попередження, що вже є такою моральною обструкцією, а з іншого боку, якщо ця агітація здійснюється з порушеннями, наприклад, правил благоустрою тощо, то можна ще адмінправопорушення.
правопорушення і відповідальність адміністративного порядку нести. Це ознака просто нашої низької політичної культури і спроби між крапельками дощу пробігти в питаннях агітації. Навіть я вам скажу більше, що закон чинний визначає, що не можна укладати жодні угоди з фізичними особами за надання агітаційних послуг. Тобто ви, як, наприклад, кандидат, не можете замовити будь-якому громадянину послуги стояти біля намета і агітувати за вас. Але це зараз дуже поширено. Це дуже поширено, просто ніхто ж не укладає угод, щоб в тому числі не платити податків. Тому що будь-який трудовий найм, чи це цивільно-правова угода підряду, чи інша, передбачає сплату податків. У нас цього ніхто не робить, тому закон формально забороняє будь-які угоди, але фактично їх ніхто і так не укладає. Це єдина протидія так званим соціальним угодам, коли це практика, яка відома з 12-го року і раніше, особливо, пам'ятаю, Народна партія, Блок Литвина дуже активно використовувала так звані соціальні угоди, начебто вони укладаються з громадянами за, знову ж таки, розповсюдження агітаційних матеріалів, але не мають ознак юридичних, тим не менше, отримується за них певна винагорода. Партія Заступ дуже активно використовувала, от наймала агітаторів, давала неформальну угоду 500 гривень і одну газету. Несіть, будь ласка, розповсюджуйте, агітуйте. Але це був підкуп. Тому формально в законі прописали так, але форми реалізації цієї заборони, на жаль, немає. Давайте трішечки про зміст кампанії поговоримо, якщо він є. Тому що ваш колега із Комітету виборців України каже, що ця кампанія беззмістовна. Ви погоджуєтесь? Я погоджуюсь тому, що ця кампанія не типова для місцевих виборів. Я не настільки стара, але пам'ятаю кампанії ще початку 2000-х місцеві. Вони були набагато більш прив'язані до регіональної політики, до регіональних стратегій, перспектив, таке інше. Сьогодні виглядає так, що партії ліниві. Центральні партії національного рівня доволі потужні. Розробили брендбук, розробили концепт кампанії, вибрали шрифти, гасла, кольористи, і туди вставляються прізвища і обличчя кандидатів в місцевих, і цього достатньо для ведення кампанії. Інша прикра ситуація, що буквально 2 дні тому до мене звернувся один з телеканалів з проханням про коментар і попросили прокоментувати програми кандидатів на посаду міських голів в Києві. Я все ж таки шукала ці програми, і виявилося, що з тих, які були зареєстровані на той момент, а це вже була практично половина, а програми були лише в 2. Сьогодні закон не вимагає реєстрацію програми разом з пакетом документів, які подаються в територіальну виборчу комісію. Тому це фактично лакмусовий папірець. Можна навіть спокійно сказати, що більше половини кандидатів не мають реальної програми. Тобто не якісної, а взагалі ніякої. Це означає, що не мають жодного бачення розвитку тієї території, від якої намагаються пройти до місцевої ради. Правильно ж? Можна говорити і так, тому що коли, до прикладу, я звертаюся до кандидатів, питаю, що буде, якщо ви не прийдете? Тобто це навіть цікавіше почути, а от що буде без вас? Якщо нічого, то в принципі можна обійтися, вас не підтримувати виборцям. Це провокаційне питання. Багато хто не може відповісти, але ще менше на елементарне питання, що ви зробите в першу чергу? От прийдете і перше, що ви зробите? Який проєкт рішення підготуєте? Яку пропозицію? Яку сферу? Яка сфера для вас є пріоритетна в роботі на рівні місцевого самоврядування? Там освіта, охорона здоров'я, якість комунальних послуг, прозорість, відкритість самого органу місцевого самоврядування. Ну, досить хто говорить, у мене є там документ, там конкретні кроки. Я за конкретні кроки, але конкретно відповіді, яке буде ваше перше рішення чи пропозиція, на жаль, дуже рідко вдається почути. Думаю, виборцям варто образитись от на ті політичні сили, які ведуть таку кампанію, тому що мені здається, що це просто неповага до виборців. Мені здається, що в Києві всі зараз розуміють, що Київрада не встановлює тарифи на газ, і Київрада не впливає на вирішення конфлікту на Сході і не створює контрактну армію в Україні. От як вам здається, це ж демонстрація неповаги до своїх виборців? На мою думку, так, і це більше того виглядає не просто як неповага, а те, що
сприйняття самими політиками і партіями, і технологічними їхніми штабами, того, що виборці ну, настільки поверхові в цих питаннях, що можна їм сказати взагалі, голосуйте за мрію, голосуйте за красу, голосуйте за мир, і цього буде достатньо. Покажіть на білборді блакитне небо або фасад красивого будинку, і цього буде достатньо. Питання не в тому, що, розумієте, в багатьох країнах, де місцеві вибори проводяться в демократичний спосіб, сама громада обирає 3-4-5 питання, які задають кожному кандидату, кожній політичній партії. І ці питання не в тому, що ви придумаєте, якими красивими словами оплетете свою ідею, а в тому, от як ви, наприклад, ставитеся конкретно до будови атомної електростанції, не дай Бог, під Києвом. Більшість каже ні. А можливо, хтось би сказав так. А як ви поставитеся до того, щоб закрили сміттєспалювальний завод на території громади? Ну, більшість скаже, напевно, за, але а як ви пропонуєте боротися з сміттям у місті? І таким чином витягують політиків на реальні розуміння, наскільки вони взагалі розбираються в ситуації, наскільки вони орієнтуються, наскільки вони бачать оці пріоритети першочергові вирішення громад, потреби громад. Також такі питання дуже ефективні для того, щоб зрозуміти свій чужий. От на національному рівні я чую останнім часом одне дуже типове питання, яке дає визначення, а політик до якої групи ідеологічної, геополітичної належить, з ким ми воюємо на Сході. От відповідь на це питання, чи з сепаратистами, чи з терористами, чи з Російською Федерацією, чи ні, дає нам відповідь на все. Чи там громадянська війна, чи ні, ви зразу розумієте, це ваш ідеологічний друг, чи ваш ідеологічний ворог. Ну, в Києві десь і у будь-якому місці, на місцевих виборах, такі питання також повинні формулюватися. Але чи то нас дуже багато думок, чи ми просто ще не навчились на виборах якраз формувати запит. От як, наприклад, програми, яких немає, але гасла, позиції, ролики формуються. Спочатку робиться аналіз, соціологічний зріз, фокус групи, пріоритетності потреб. От на першому, якщо на першій позиції буде стояти безпека, вам політик буде тільки про безпеку говорити. Якщо виявиться так, що в Києві, наприклад, екологія би на першому місці стояла, бо в багатьох містах, особливо індустріальних, це дуже важлива річ, то політики б говорили про екологію. Якщо корупція, то корупція. І от навіть вивчаючи ті поверхові, не програми, але позиції якісь оприлюднені кандидатами на посаду міського голови Києва, виглядає, що їм одна група робила соціологію, або експертні групи проводила, або фокус-групи. Тому що пріоритетність ця однакова, але форми реалізації немає практично ні в кого. Слухаємо запитання. Добрий вечір вам. Скажу, в благоустройстві міста Києва на Саксаганського 143. Я видавав інтерв'ю. У мене такого бардака не було. Я, коли приходили і будували ці кіоски, там всяке, я брав кран, у мене були повноваження, я визивав кран, машину за цей кіоск, раз, попередження, штраф, а тоді, як він не виконує, його раз, і туди хутор, гора, викинув його там, і люди добре забрали собі. Давайте ми почнемо, почнемо спочатку, от, тому що, коли я мав повноваження, розкажіть, як вас звати, хто ви, і давайте спочатку запитання. Значить, Валентин Васильович Яременко. І в чому ваше запитання? Запитання в тому, чи вона зможе сформулювати для Верховної Ради закон про внесення змін до закону, щоб коли депутат, який зараз на виборах переможе, і свої вніс, так сказати, ну, обіцянки, якщо він не виконав, щоб сидів у тюрмі. Тобто його повинно контролювати якийсь орган. Все, буде ми почули, ми почули, дякуємо, ми зрозуміли. Ну, крові хочуть всі виборці. Тобто в переносному значенні, звичайно. Тобто коли вони обирають місцеву владу, вона неефективна. Владу не люблять всі, завжди. Можуть не любити в різний спосіб. Ну, будемо говорити так. Але в цивілізованому світі не можна садити політика за те, що він не виконав свою обіцянку. Його просто більше не обирають. Це є політична відповідальність. Інша ситуація, якщо цей політик, маючи владні повноваження, депутатський мандат або працюючи в виконкомі, був корупціонером, тоді його садять.
Тобто, якщо політична група не виконує свої обіцянки, її просто повинні більше не обирати. І жоден закон такий прийнятий не може бути. Ну, а імперативний мандат, от він ніби і введений, але він такий складний трохи, так? Ну, він не є... Мова йшла про тюрму, тому я обґрунтовую з цієї точки зору. І це антиконституційно, тому ніхто, на жаль, чи на щастя, не може прийняти такий законодавчий акт. Щодо відкликання, знову ж таки, у нас дуже серйозна політизація органів місцевого самоврядування, і рішення кінцеве про відкликання, про так званий імперативний мандат, буде приймати не громада, а партія, яка висунула кандидатом цю особу. Якщо це самовисуванець, процедура і кількісні показники по збору підписів значно вищі, ніж для висуванця від політичної партії, до прикладу, на посаду міського голови, тому це дуже така складний процес. І більше того, я боюсь, що імперативний мандат в українських реаліях скоріше буде використовуватись для того, щоб тримати на короткому повідку висуванця від партії, хто б він не був, чи міський голова, чи депутат місцевої ради, тому що він буде виконувати всі доручення партії, законні вони чи незаконні. Інколи партії у нас, на жаль, мають корупційні інтереси. Щоб підсумувати тему із змістом кампанії, от давайте спробуємо, ми з вами теж виборці, але спробуємо там спрогнозувати, уявити чи порадити. От як вам здається, виборці, давайте про Київ, на що будуть орієнтуватися під час вибору кандидата, навпроти прізвища якого захочуть поставити галочку? Я боюся, що на політичну партію. Тобто, якщо говорити про вибори місцевої ради, однозначно на політичну партію. Навіть форма бюлетеню, назва партії, лідер партії, прізвище кандидата, який балотується в територіальному окрузі. Тобто, це три позиції і одна галочка. Якщо виборець не знає кандидата, не розібрався, цей кандидат був неактивний, але він більше надає перевагу цій партії, чи то вона парламентська, чи відома, але позапарламентська, то він проголосує навіть за Іванова Івана Івановича, тому що він довіряє партії. Ну, давайте ми підкажемо, де знайти інформацію про свій округ, хто в ньому балотується, який ця людина має досвід, яке минуле. Ну, от є якісь там джерела от такої інформації? Не традиційно судимість відсутня, працював там-то, а от більш детально. Найбільшим джерелом інформації сьогодні такого ґатунку є інтернет, на жаль. Тому що це місцеві вибори, на відміну від парламентських чи президентських, на сайті ЦВК ви не знайдете ані програм кандидатів, ані їхніх декларацій, ані звітів. Тому що це просто організаційно досить складно, і ми не готові до того навіть фінансово, щоб забезпечити належну публікацію цих матеріалів, хоча дуже б хотілося, я сподіваюся, що найближчим часом це відбудеться. В територіальних виборчих комісіях мають бути всі матеріали, що стосуються висування кандидатів і партії. Їхніх програм там немає, тому що це не в пакеті документів подання. Відповідно, або мережа інтернет, або засоби масової інформації. Також варто ходити на зустрічі з кандидатами, які приходять до виборців в дворах, тому що саме на таких зустрічах дурь кожного видна. Тобто можна запитати пряме питання і побачити відповідь. Я була свідком однієї кампанії, коли кандидат мовчав на таких зустрічах. Тобто або виборці розповідали, або кандидат мав при собі глашатого такого гарного говоруна, який за нього розповідав, що він буде робити, якщо виборці його підтримають. Ну, це, можливо, абсурдно виглядає, але за право мати якісну владу потрібно також боротися. І боротися, шукаючи цю інформацію. Її достатньо, тому що в Україні в нас, на щастя, засоби масової інформації відносно вільні, тим паче мережа інтернет, але треба завжди відфільтровувати правду від неправди. Просто отримуючи інформацію з різних джерел. Давайте кілька слів і про самих кандидатів скажемо. От ще до старту виборчої кампанії багато експертів казали, що партії намагатимуться оновити списки, оскільки від того, скільки округів виграють їхні представники, залежить і пройде партія чи ні. Що намагатимуться брати чесних, розумних, там, не знаю, красивих. Як ви побачили оце оновлення списків? Бо я побачила, знаєте, перетусування списків.
На жаль, саме друге відбулося. На відміну від парламентських минулих виборів, коли партії всі провідні хотіли показати журналістів в них, а людей, які мають хорошу громадянську позицію, відомі активісти, тощо, на місцевих виборах цього вже не відбулося. Думаю, хвиля популяризації от незалежних кандидатів, вона трішки спадає за рахунок того, що партії борються за загальний результат. І вони зацікавлені, з одного боку, в підсиленні партії, власне. Але мандати, на жаль, розподіляються не за кількістю округів, які виграли їхні кандидати, а за кількістю голосів, яка набрала партія в межах громади, в тому числі в тих округах, де немає кандидатів. Тому що сьогодні за законом партія буде в бюлетені, лідер буде в бюлетені, але в територіальному окрузі вона може нікого не висунути. Тобто будуть бюлетені, де буде три позиції, а партія, лідер і кандидат в територіальному окрузі і одне віконечко для галочки. А будуть в цих же бюлетенях інші партії, де буде тільки назва партії і лідер. Тому це не є вибори кандидата в окрузі, це є вибори партійні, це не відкриті списки, про що я говорю вже 3 місяці, я, на жаль, і ніхто не вірить. Ну, ви побачите, тому що прийде дата виборів, коли будуть рахувати, ви побачите також те, що в окрузі кандидат, який від партії не був би, він став першим, тобто він отримав найбільшу кількість голосів порівняно з іншими від інших партій. Але мандат він не забере, а забере той від іншої партії, другий, третій чи четвертий в цьому окрузі. Це виборча система є суцільна маніпуляція. Ви мене шокували. Найжахливіше в цьому, що в мене є інформація, що аналогічна система готується під закон про вибори народних депутатів. Не дай Боже, тому що це дуже страшно імітувати демократичний процес відкритих списків. Це не є відкриті списки. На жаль, це знову ж таки партійні вибори, в яких роль особистості другорядна. Тобто на місто потрібно мати не 121, як у нас в Києві може бути максимально. Тут 120 округів плюс лідер партії, який поза списком фактично йде, поза територіальними округами. Максимум партія може 121 висунути, а може і 15, а може 121, але реально публічних, активних мати 10. І цього буде достатньо, тому що партії потужна реклама, почекайте, партії потужний бренд. Почекайте, якщо вони висунуть 15, от я просто намагаюся собі це зрозуміти, якщо вони висунуть 15, але переважна більшість, ну, говоримо про Київ, наприклад, переважна більшість киян проголосує за цю партію, і вони зможуть провести до Київради 20. Кого вони ще візьмуть? Все, 5 місць буде пусті в Раді. Так, ця система не передбачає того. Тобто, якщо партія висунула замало кандидатів, ніж набрала рейтингу в межах міста, в неї просто ці мандати нікому не будуть передані, вони будуть пусті місця в Київській міській раді. Є в деяких регіонах списки по 8-10 людей, хоча розігрується там 6 десятків, 8 десятків мандатів. Це ж залежить від кількості виборців, скільки місць в місцевій раді. І ну, такі ситуації не є новими для України. У 2006 році на місцевих виборах, які були тоді ще по системі з закритими партійними списками, в деяких регіонах «Батьківщина» не довисувала кандидатів. Тобто вони дали коротші списки, зареєстрували меншу кількість кандидатів, ніж отримали голосів. Тобто партія настільки потужно взяла в день голосування підтримки, що вона на старті кампанії навіть на це не розраховувала. Ці місця були пусті, їх не можна нікому передати. Тому що ви ж голос за партію віддали, а як ці мандати будуть віддані партії Б, або як після дня голосування можна ще когось дореєструвати, тому що ви більше електоральної підтримки отримали, ніж очікували. Коли ви очікуєте на загальноукраїнську соціологію, і як вам здається, чи ці перші результати зможуть суттєво вплинути на подальший перебіг кампанії? Я думаю, що загальнонаціональна соціологія зараз мало цінна. Лише для регіонів відносно центральної України, Києва тощо. Тому що це такий центральний пояс. І от середня температура по палаті національної соціології десь наближена до Києва. Хоча не зовсім, відверто кажучи. Тобто, якраз місцеві вибори проблематичні, тому що соціологія місцева дуже дорога.
її не роблять незалежні організації. Тому що, щоб провести в Києві опитування, треба опитати стільки ж людей, як для всієї України, розумієте? І тому це просто немає ресурсів на те, щоб в кожному регіоні і місті провести індивідуальну соціологію незалежно. Кандидати, звичайно, і партії замовляють соціологічні опитування, але рідко їх оприлюднюють, тому що це є практична їхня соціологія, яка потрібна для зміни тактики кампанії. Вони бачать, хто їхній реальний конкурент, там, на початку кампанії, посередині, за тиждень до дня голосування, з ким потрібно боротися, а хто дуже голосно звучить з телеканалів і виглядає з білбордів, але не заслуговує уваги. Інші питання. Тобто це робоча соціологія. Щодо того, чи соціологія національна, незважаючи на те, що вона не є репрезентативна для місцевих виборів, змінює хід історії виборів? Частково так, тому що виборці, коли бачать, що ця партія, наприклад, росте її рейтинг по Україні, вони сприймають, що вона має лідирувати і в регіоні. А це означає, що більшість громадян хоче бути з лідерами. Ну, це такий груповий ефект. Ви хочете підтримувати того, хто має шанс. Ви не хочете свій голос, якщо ви свідомий виборець, віддавати тому, хто не пройде 5% бар'єру, і він просто буде втрачений. Ну, багато хто займає саме таку позицію. Ну, от до нас дзвонила глядачка і казала, що от я на останніх виборах, я хотіла за Свободу, але ж соціологічні дослідження показували, що Свобода проходить, тому я за Самопоміч проголосувала. Ну, от бачите, інший підхід. Буває таке, ну, скільки людей, стільки думок. Коли, чи знаєте ви, коли вже можна буде йти перевіряти себе в списках? Це особисте питання, бо новий будинок, перші вибори, хочу дізнатися, хочу перевірити заздалегідь. Фактично, за 2 тижні можна йти вже перевіряти себе в списках, тому що будуть сформовані дільничні виборчі комісії, вони отримують попередні списки. Але це якщо ви хочете йти ногами. Якщо ви хочете нікуди не йти, але перевірити себе, зверніться на сайт Державного реєстру виборців drv.gov.ua. На цьому сайті ви можете власні дані ввести і отримати на електронну скриньку собі відповідь, які дані ваші персональні там є. І перевірити, чи правильно у вас рік народження написано, чи правильне прізвище, ім'я, батькою, нікуди можна не ходити. Ну, це, звісно, так зручніше, але, кажуть, ходити треба 7 кілометрів в день. Можна. Обов'язково ми підемо, я точно знаю, що по інтернету поки що не можна голосувати, підемо на вибори, і я дуже сподіваюся, що разом з нами підуть ще дуже багато киян і зроблять свідомий і правильний вибір. Я вам на сьогодні дякую. Дякую вам. Глядачам нагадаю, Ольга Євазовська, координатор виборчих і парламентських програм громадянської мережі «Опора», була гостею підсумкової столиці. Ну, дякую всім, хто телефонував, хто дивився. П'ятниця, вітаю вас, але призначаю зустріч на завтра на 19:20. Будь ласка, приєднуйтеся, буде багато цікавих тем, будуть цікаві гості. Я буду на вас чекати, ну а поки на добраніч.